Радником міського голови на громадських засадах став журналіст, телеведучий 9 каналу і культуролог Олег Ростовцев. Міжнаціональний та міжконфесійний мир і злагода у місті, каже він, ще не свідчать про те, що у кожної окремо взятої громади немає проблем. Наприклад, бракує приміщень для недільних шкіл і культурних центрів. Але найбільш гострим зараз є питання, яке, поміж інших, пан Ростовцев вже завтра буде обговорювати із Верховним комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. На оновленому сайті Дніпропетровської міської ради з'являться два спеціальні розділи. Там планують розмістити якомога більше інформації про існуючі в нашому місті національні громади. Але з'ясувалося, що не всі національні осередки прагнуть себе афішувати, а деякі просто не знають, як про себе заявити. Я хочу використовуватися цим случаєм, звернутися до представників будь-яких національних об'єднань, будь-яких національних груп з просьбою розказати про себе, сообщити про те, що не існує, дати собі інформацію. И добро пожаловать к диалогу, к круглым столам, конференциям, к вашим предложениям, не стесняясь показывать свою культуру, демонстрировать ее всем, ибо различные краски этноконфессионального спектра только обогащают нашу общую культуру. Міністерства у справах національностей і релігій в Україні нема, а департамент, вочевидь, не порається з масивом питань. Тож багато етносів, які тут проживають, залишилися поза фокусом внутрішньої політики. Этот вопрос сейчас очень активно поднимается не только на нашем городском уровне, не только на уровне Украины, но и на международном уровне. Завтра, например, я буду в Киеве на встрече с Верховным комиссаром ОБСЄ по делам национальных меньшин, где будет обсуждаться вопрос, какие институции нужны Украине в условиях децентрализации, нужно ли восстановление специального института на уровне Министерства или Государственного комитета именно по этим профильным вопросам. Питанням повернення мусульманам Дніпропетровська мечеті, на базі якої тепер знаходиться дитяча спортивна школа, новий радник також опікується. Юним спортсменам, запевняє Олег Ростовцев, уже шукають гідне нове приміщення для тренувань. І музей планується, там планується мероприятия проводити, образовательного плану, не тільки, не стільки релігіозного. Зараз формується очередной новий состав робочої групи. Я дуже сподіваюся, що він буде вирішений в ближайшее время. К взаимному удовлетворению, скажем так, и исламской общины, и крымско-татарской общины, и тех детей, которые посещают их родители эту школу. Анастасия Фесюра, Володимир Позняк, новини 9 каналу.